Завершують евакуацію із США. За даними американського уряду, із Кабула вдалося вивезти понад 100 тисяч людей, однак тисячі й досі перебувають біля литовища, сподіваючись потрапити на борт літаків. Ситуація у місті залишається напруженою. В Білому домі повідомили про високу вірогідність нового теракту в аеропорту столиці. Американські військові розпочали вихід із його території. Напередодні евакуацію з Афганістану завершила Велика Британія. Останній літак відлетів і до Італії. Тим часом Франція і Велика Британія готують проект резолюції для Ради безпеки ООН про створення в Кабулі зони безпеки для гуманітарних місій. Нам вдалося вступити у переговори з рухом «Талібан» про здійснення гуманітарних операцій для того, щоб репатріювати афганських чоловіків та жінок, яким загрожує небезпека. У співробітництві з іншими державами ми ведемо роботу для реалізації таких домовленостей.